Hello, my name is Luisela Sugalski. I'm the job coach from Nationality Service Center, and I'm also a member of the Department of Employment Services here at NSC. Доброго дня, мене звати Луїсела Сугалські, і я є тренером по пошуку роботи, а також членом робочого клубу тут в організації NSC. On today's video, I have one of the current members also of Nationality Service Center. Her name is Romana Gordynsky. She is one of the case managers at NSC and is also an interpreter. So thanks to her, we're going to be able to provide this information for all of you today in Ukrainian. Так само разом зі мною є перекладач Романа Гординська. Так само вона являється ведучою програми тут в NSC, і за допомогою її перекладу ми зможемо надати вам корисну і необхідну інформацію. I hope that all of you enjoy this video today. І надіємось, що вам всім сподобаються ці короткі відео сьогодні. So, let's start. I want to talk about the work culture in United States. And also, I would like to provide to you with general tips about how to be successful once you get hired in the company you guys work. Ми хотіли би поговорити про робочу культуру тут, в Сполучених Штатах Америки, так само, як знайти роботу і як утриматися на роботі. That is, for me, the main purpose of making this video and providing you this information. Для мене це є основною метою для того, щоб надати вам цю інформацію. So, before we can go and start talking about more specifically information of the US work culture, I would like to remind you first something in very, very important once we move to United States, and is how important for us is to learn English. Перед тим, як ми почнемо ці короткі відео, ми би хотіли нагадати вам, що є самим таким основним для вас після того, як ви переїхали до Сполучених Штатів Америки. Це вчити англійську мову. All of us are immigrants, right? In here in the United States. So that means that English is not our first language. In order for us to be successful and be able to adapt successfully in the society here in the United States, we really need to learn English for different reasons. Ми всі являємося іммігрантами тут в Сполучених Штатах. І англійська мова не є для нас першою мовою. Тому нам дуже важливо для того, щоб бути успішними тут в Сполучених Штатах, вчити англійську мову. I would like to name a few. Earn money, something as basic as that, if we want to get a job, so we can get paid and being able to pay our bills every month, so we need to speak the language as well, right? The other reason is if we want to continue with our education here in the United States, being able to learn English is always important. Ми би хотіли назвати декілька важливих причин, чому потрібно вчити англійську мову. Перш за все, це для того, щоб заробляти гроші, підтримувати свою сім'ю. Так само для продовження освіти, для того, щоб отримати кращу освіту. In order for us to help to support our family, and also if we want to meet new people, if we want to make new friends, if we want to know our community, our neighbors, we must learn English. At the same time, in order for us to being able to have work experience here in the United States, that will also help to advance our career, we must learn the language. Ми мусимо вчити англійську мову для того, щоб підтримувати нашу сім'ю, для того, щоб ми могли знайомитися з новими людьми, знайомитися з нашими сусідами, з тими, з ким ми можемо спілкуватися в різних місцях. Так само, щоб ми могли здобути робочий досвід, для того, щоб ми могли будувати свою кар'єру в майбутньому, покращити свою роботу. So let's continue. Other reasons that we have as well is to get a citizenship. I don't know if all of you know, but in order for us to become U.S. citizens, we must go through a process, and part of that process involves for us
to go and get an interview. That interview, as of today, is in English. There's thousands and thousands of people here in the United States that are not able to become a citizens here in the United States just because they don't speak the language. Так само, причина, чому ми повинні вчити англійську мову, це для того, щоб в майбутньому отримати громадянство Сполучених Штатів Америки. Як ви знаєте, для того, щоб отримати громадянство, потрібно пройти інтерв'ю, співбесіду. Це буде відбуватися на англійській мові. І тисячі людей, які чекають на це, вони повинні підготуватися і вивчити англійську мову, здати екзамен. Other reasons that we also need to keep in mind is when we go to the doctor and or for some reason we gotta go to the emergency room, if we want to help our children with the schoolwork or talk to the personnel at the school, if we want to learn how to work with a computer, or maybe even if we know how to work with a computer that we want to get enrolled in any class online, and those classes, most of them are going to be in English, so that's also the other reasons why we need to speak the language. Так само нам потрібно буде спілкуватися з лікарями, з лікарем, для того, щоб розказати свої проблеми, отримати інформацію від лікарів, допомогти дітям з домашньою роботою. І не тільки з домашньою роботою, навіть якщо нам потрібно поспілкуватися з кимось в школі, де відвідують наші діти. Так само робота на комп'ютері. Навіть якщо ми знаємо комп'ютер, знаємо, як ним користуватися, можливо, ми захочемо записатися на клас онлайн, і вам потрібно буде проходити навчання, звичайно, на англійській мові. Now let's talk about common first jobs. Something that we really need to be aware of is whatever is a background when it comes to professional experience and when it comes to our education background, it's important to know that most of the time what is going to happen that the first jobs that are we going to have in United States once we move to United States are the following. Тепер ми би хотіли трошки поговорити відносно перших робіт тут, в Сполучених Штатах Америки. Яку роботу ви можете отримати після переїзду до Сполучених Штатів, не дивлячись на той професійний бекграунд або професійне минуле, яке у вас було в вашій країні? So these jobs are jobs in factories, maybe work as a housekeepers, retails, meaning that you might end up working as a cashier or a customer services representative, works in restaurants, home health aid, and or construction. Переважно перша робота в Сполучених Штатах може бути робота на заводі, робота пов'язана з прибиранням, в магазині, якась певна робота в ресторані або пов'язана з громадським харчуванням. Так само досить часто є роботи по догляду, тобто ви можете бути помічницею по догляду або робота на будівництві. Like I said before, I know it's not easy when we first arrive here in the United States. Because like I said before, our professional background in education is one thing, and the jobs that we ended up doing at first are different thing. However, I need you to please keep in mind three things. First, we need to get a job as fast as we can so we can be able to pay our bills every month. At the same time, we need to work very hard in learning the language. And third, we need to continue with our education in the United States. By doing those three things, we're going to be able, in the long term, to be successful here in the United States. Будь ласка, пам'ятайте, це не буде легко. Не дивлячись на той, на ту освіту, на ту роботу, яку ви робили до переїзду в Сполучених Штатах Америки,
на початку вам вам скоріше всього прийдеться робити трошечки іншу роботу. Але вам потрібна робота. Вам потрібна робота, по-перше, для того, щоб могти утримувати сім'ю, оплатити всі ваші рахунки, самі необхідні. Вам потрібна робота для того, щоб ви могли продовжувати вчити англійську мову. А також обов'язково старайтеся продовжити навчання тут, в цій країні. So for me, it's very important that you keep in mind that don't get frustrated, don't feel disappointed, because at first you will have to work in any of those jobs, because this is just the beginning of a journey. It is the beginning for all of you to find the happiness and be successful in this society, in this new country. І ми би хотіли просто вам нагадати, що не розчаровуйтесь, не хвилюйтесь. Навіть якщо вам прийдеться робити у одні з цих таких самих простих робіт. Це буде тільки тимчасово. В майбутньому ви зможете знайти кращу роботу. І нам дуже хотілося, щоб ви знайшли свою мрію, щоб ви були щасливими і мали успішне життя тут в цій країні. Now. I would like to talk to you about a process or cycle that is called US job cycle. Тепер ми би хотіли трошечки поговорити про сам цикл пошуку роботи. So the US job cycle is a group of steps where everybody in this country, whether you are American or you're not American, have to follow in order to be able to get a job here in the United States. Це є такий поетапний, пошаговий етап, і незалежно, чи ви іммігрант, чи ви вже давно тут живете, або родились тут, незалежно від вашого статусу, вам потрібно пройти всі ці кроки. This information in particular is very important if we want to be able to be self-sufficient. For me as a job coach, being self-sufficient is to provide you the information that you need to have in order to go outside and being able to apply for jobs and get a job and be successful in that job by yourself, without our help. Because even though you guys now are part of NSC and you guys are clients of NSC, that's not gonna last forever. There's gonna be a point where you guys are gonna be independently looking for jobs. So the reason why I wanted to show you this information today is for you to start learning about how the process is. Ми би хотіли вам розказати, навчити вас, як потрібно займатися пошуком роботи, для того, щоб ви були в якийсь момент стали незалежними. Для нас дуже важливо навчити вас цьому процесу, щоб ви могли в якийсь момент вийти і без допомоги нашої організації, без допомоги тренера по пошуку роботи, без допомоги NSC, ви змогли знайти собі роботу. Okay, so the first step in this cycle or process is called finding job openings. Перший крок – це нам потрібно знайти місця, можливі місця, які є відкриті для нових робітників. So that brings me to the first question: how can I apply for a job here in the United States? There's three different ways that we can get a job here in the United States. Значить, перше питання: як я можу подати заяву на роботу? Є три моменти, які ми хочемо говорити про подачу заяви. So the first option is in person. So by in person means that we go outside and we walk around and we're gonna start looking at the stores.
So there's a lot of stores that when they're gonna have different signs. Those signs normally are gonna say to you, now hiring or help wanted. Those means that they're looking for people. Normally, they're not gonna specify the type of position they have available at the moment. But for sure, that's a sign for you that these store in particular are looking for people and they're hiring people. Перше, як ви можете шукати роботу, це персонально. Тобто, коли ви гуляєте чи ходите по вулицям, по магазинам, ви можете бачити такі великі вивіски, де буде написано, що потрібна допомога. Тобто, це місце, цей магазин, вони... Їм потрібні працівники. Вони наймають нових працівників, у них є відкриті місця для робочих, для нових робочих. Можливо, там не буде вказано, яка саме посада відкрита, але ви можете звернутися там на місці і взяти заяву для подачі. So what we normally gonna do is once we see the sign, we're going to go into the store and we're going to ask one of the employees and we're going to say, I noticed that you guys have a sign by the door that says that you guys are hiring at the moment. I would like to get more information about the positions that you guys are hiring. В такому випадку, коли ви побачили це, ви можете зайти в цей магазин або в це місце, де займають на роботу, і поговорити з одним з працівників. Ви можете сказати так. Я бачу, що у вас є вивіска, що ви наймаєте на роботу, що вам потрібні працівники. Я зацікавлений, я шукаю роботу. So they will give you like an overview of the job description of that job. So they will give you the job title and also a description of what the job is about. Normally for those jobs, they always are gonna tell you how much they are offering for that job, how much per hour they're offering for that job. Тоді вам можуть відповісти, один з працівників може вам відповісти, яку саме посаду вони мають відкриту, хто саме їм потрібний, і так само можуть вам сказати, скільки вони будуть платити за цю роботу на годину. If you are interested in that job in particular, they have available, so you can ask for a paper application. They're going to give you that paper application, and most of the time they give you the option of whether sit and take your time and fill out that that form or job application, or you can just take it with you and fill it out somewhere else. And once you complete it, you can go back and give it to them. Вам можуть надати аплікацію, анкету, яку ви можете заповнити. Вам запропонують або заповнити там, на місці, або запропонують, що ви можете взяти з собою цю анкету, заповнити десь в іншому місці або вдома і вже готову заповнену анкету занести знову до них. So the second option that we have available to apply for jobs here is online. Другий варіант, який у нас є для подачі заяви на роботу, це онлайн. There are multiple employment websites that we can go and create an account. We have to fill out the information. Most of the time it's going to be our contact information. At the moment we create that account, we should be able to have a resume so you guys can upload your resume online. After that, you can start doing your job search and being able to apply. So that's the one of the ways to apply online. Другий варіант, який у нас є, це ви можете подати онлайн. Є дуже багато вебсайтів, які пропонують допомогу з пошуком роботи. В такому випадку, якщо ви знайшли такий вебсайт, вам запропонують створити профіль.
Тобто вписати свої дані, вписати контактну інформацію, можливо, загрузити резюме. І коли ви це зробили, тоді ви можете почати пошук роботи, ви будете бачити, які є відкриті посади. So, companies that are big and medium, so are the ones who are normally going to ask you to submit an online application. Just because they are very well known, so every time they post a job, they expect a lot of people to apply for those jobs. For that reason, they tend to have available on their website or through the employment websites an online job application. Це переважно великі компанії, великого розміру і середнього розміру компанії, досить відомі, яких багато знають, і їм вони, як тільки у них є відкриті місця, ці вебсайти подають вам інформацію, що певні компанії шукають людей, і дуже багато людей будуть знати про ці відкриті місця і, звичайно, подавати заявки на роботу. So, what we're gonna do mostly, and it's gonna happen with small companies or even non-profit organizations, they're not gonna make you fill out an online application. They are gonna make you submit your resume and sometimes your cover letter. And this cover letter is optional because it will depend on the employer. The employer will tell you if they want you to send your cover letter or not. З меншими компаніями або non-profit, це організації, тут є, вони не роблять подачу документів онлайн. Переважно їм потрібно буде просто, щоб ви вислали своє резюме, а також титульну сторінку. Вас перед цим попередять, чи їм потрібно висилати резюме з титульною сторінкою, чи просто резюме. So let's talk about the third way, which is actually a very powerful way to get a job here in the United States. And that is by doing networking. Третій варіант, який є, і він є досить успішним і потужним тут, це за допомогою зв'язків. So what is networking? The very basic definition of networking is meeting new contacts and sharing information with other people. Що таке соцмережі або зв'язки? Це є знайомство з новими людьми, обмін інформації з іншими. Who is in my network? So that question means like, who normally are gonna be the opportunity for me to network? And those are your friends, your family, your coworkers, or classmates, or community members. Хто є у моїх соцмережах або у моїх зв'язках? Звичайно, є друзі, родина, члени спільноти, співпрацівники, можливо, бувші наші сокласники або бувші колеги. So, in other words, pretty much any person that you get to know at some point in your life can be called a connection, and that person can actually help you to get a job. В принципі, люба людина, яку ви знаєте, чи колись знали, колись спілкувалися, може бути вашим зв'язком, може бути вашим контактом для пошуку нової роботи. It's also important to be aware that not necessarily that person is going to help you directly to get the job, but can give you very good information that will lead you to get a job. Можливо, та людина не поможе вам в прямому смислі знайти роботу, але, можливо, ця людина вам надасть якусь необхідну або дуже важливу інформацію, яка допоможе вам знайти роботу. The other way that we have to do networking here in the United States is by going to events. There's very specific events where people can actually go and meet others and share information.
That's more formal, but it's also a very good way and valid way to do networking. Чому нам потрібно зв'язки? І де ми їх можемо знайти? Ми можемо їх знайти за допомогою різних свят, подій, які ми будемо відвідувати під час цих вечорів або подій. Ми можемо для себе знаходити нові зв'язки, нові знайомства, нові отримувати нові поради. If in your case you're more afraid or you get nervous about going to event and try to get conversations with people in person, you have another option. And that option is to go to this website that is called LinkedIn. LinkedIn nowadays is a very, very powerful way to do networking, not only here in the United States, but in the world, anywhere. Якщо ви людина, яка досить соромлива і вам не дуже комфортно з'являтися, відвідувати різні події, різні вечори, знайомитися з новими людьми, є інший варіант для вас. Є дуже популярна сторінка, називається LinkedIn, де ви можете знайти для себе дуже багато нової інформації. Ви можете знайомитися з людьми і бачити, хто чим займається і хто шукає нових працівників. It is free. All you have to do is open an account and you're going to be able to post or upload your resume. So your resume is going to be available. You can apply for jobs, get information about the companies you want to work for. You also actually get connected with the hiring managers who post jobs. So it really is a good option for us to get connected with other people and it will help you to get a job as well. Ця сторінка абсолютно безкоштовна. Все, що вам потрібно буде, це створити свій профіль або аккаунт, загрузити резюме, і тоді ви можете почати пошук роботи. Ви будете мати зв'язок безпосередньо з менеджером, з людиною, яка відповідає за процес найму на роботу. Ви можете з нею спілкуватися, отримати необхідну інформацію. And even if you're not looking for a job, let's say you are going to have an interview, job interview very soon, you can even go to LinkedIn. They have a blog, and in that blog you can actually have a lot of good information about how to behave in a job interview, or if you want to build your resume or your cover letter, anything that can help you to get a job in the United States, they have very good information. Навіть якщо у вас вже є заплановане інтерв'ю, на цій сторінці LinkedIn ви зможете знайти для себе дуже багато корисної інформації. Вам можуть розказати через спеціальний блог, як пройти інтерв'ю. Вас можуть навчити, як написати резюме, як правильно оформити резюме. Ви можете для себе отримати дуже багато інформації, навіть якщо вам потрібно знати щось за певну якусь компанію або роботу. When we do network, we not only do it for us to discover new job opportunities, we also do it for other reasons. Ці нові знайомства, нові зв'язки, соцмережі не тільки для того нам потрібні, щоб знайти роботу. Так само є інші причини, чому нам потрібно підтримувати зв'язки з іншими. So, for example, it will help you to expand your circle, grow your community, ask for advice, create connections, get new ideas, and maybe also get to hear about new training programs or any class in particular that you will be interested in. Нові зв'язки нам потрібно для того, щоб отримувати нові ідеї, отримувати нову інформацію, можливо, десь хтось вам порадить якісь курси або школу, де ви зможете покращити свою кар'єру.
то зв'язків нам потрібні не тільки для нових, для отримання робіт, але і для інших причин. Now let's talk about applying for jobs in United States. Давайте поговоримо зараз, як подати заявку на роботу тут в Сполучених Штатах. What do I need to apply for a job? Що мені потрібно для того, щоб подати заявку на роботу? So, and that is only related to the type of documentation that we're going to need in order for us to look for jobs. І це буде пов'язано з документами, які нам потрібно для того, щоб подати заявку на роботу. So, we have two options. Option one, we will have to have ready our social security card and our state ID. In this case, we live in Pennsylvania, so we're going to need our Pennsylvania ID identification or our Pennsylvania driver's license. Варіант перший. Нам потрібно буде на англійській мові це social security card або карта соціального забезпечення разом з посвідченням особистості або посвідчення водія. На англійській мові це буде driver's license. Так як ми живемо в Пенсильванії, то, звичайно, нам потрібно буде посвідчення водія або особистості з штату Пенсильванія. Option 2 is the employment authorization document, or a lot of people call it working permit. Другий варіант – це ми можемо надати, якщо у нас є документ, який на англійській мові називається Employment Authorization Card, на українській мові, або як багато людей їх просто так називають, це право на роботу, карта права на роботу. So, in other words, when employers in the United States, they ask you for the proof of your eligibility to work in the United States legally, you have to provide option one or option two. Тобто, якщо людина, яка відповідає за найм на роботу, питає вас, чи ви маєте право працювати тут в Сполучених Штатах, чи є у вас якісь певні докази для того, щоб вони могли бачити, що так, ви можете працювати, ви маєте право працювати тут в Сполучених Штатах, ви можете їм надати документи варіанта першого або варіанту другого. Вам не потрібно надавати всі документи. Або перший варіант, або другий. And when you become a US citizen, all you have to provide is your passport. The passport from United States. Коли ви будете громадянами Сполучених Штатів, то все, що вам потрібно надати як доказ, що ви маєте право працювати тут в Сполучених Штатах Америки, це ваш паспорт Сполучених Штатів Америки. When you become a resident, and it doesn't matter if you are a permanent resident or temporary resident, so you can provide that card as well, which is also known as green card. Як ви станете постійним мешканцем Сполучених Штатів Америки, ви зможете надати вашу карту постійного мешканця Америки, або як ще прийнято її називати, це зелену карту. There is two concepts that I would like to talk about briefly, and just because it is very important for us to know and in order for us to create a resume here in the United States. Зараз ми хотіли поговорити, що потрібно для того, щоб створити резюме. So first, what is a skill? A skill is what you know how to do. Перш, що таке навик? Навик – це те, що ви знаєте робити. So for example, if you know how to operate a machine, so that's a skill that you have. If you know how to work with Microsoft Office, so that is a skill that you have. Значить, навик може бути таким.
Тобто ви знаєте, як оперувати якоюсь великою машиною або якимось апаратом. Так само, якщо ви знаєте користуватися програмою Microsoft Office, це так само являється вашим навиком. Another great example is languages. So if you speak 2-3 languages, so that's a skill that you have. Наприклад, якщо ви говорите різними мовами, можливо, ви володієте ще двома або трьома мовами, то це так само являється вашим навиком. So now, what is a preference? A preference is what you like to do or what you want to learn. Тепер поговоримо, що таке уподобання. Уподобання – це те, що вам подобається робити, але або те, що ви в майбутньому хотіли б навчитись робити. So I would like to learn how to play tennis, or I love to watch TV. So those two, they will be preferences, not a skill. Наприклад, я би хотів дуже навчитися грати в теніс, або мені подобається дивитися телевізор, то це буде вашим уподобанням. So the reason why I wanted to explain briefly what is a skill and what is a preference is because skills are going to be one of the elements that we need to include in a resume here in the United States. Чому ми хотіли поговорити з вами про навики та уподобання? Це тому, що ми хотіли вам розказати, що саме навик. Навики потрібно буде вказати в резюме. Коли ви будете складати своє резюме, вам потрібно буде перерахувати, які у вас є навики. If we want to apply for jobs in the United States, we must have a resume. And what is the main purpose of a resume? Is to help you to get a job interview. Значить, для того, щоб отримати роботу, нам обов'язково, для того, щоб знайти роботу, нам обов'язково потрібно мати резюме. But what is a resume? A resume is it provides information to the employers about who you are and what your skills are. Що таке резюме? Резюме – це правдива інформація для роботодавця, хто ви є, які у вас є навики. The information that is important that we have to include in a resume are contact information, work history, education, skills, and references. Резюме повинно містити в собі слідуючу інформацію. Контактну інформацію, робочий стаж, освіту, навики та рекомендації. Before in the United States it was very important to include references on our resumes. However, in the last few years that have changed a lot, so now employers are not expecting that you include your professional references on your resume. However, what they're expecting is if they are going to check your professional references, they want you to have that information ready. Most of the time, if they do ask you for professional references, they're going to ask you for 3 minimum. До недавнього часу резюме повинно було в обов'язковому порядку містити з собою рекомендації. Тепер це не є необхідністю. Тобто, якщо роботодавець захоче отримати ваші професійні рекомендації, він попросить у вас, і переважно вони хочуть мати 3 таких рекомендації. Something important to also be aware of, the employers are not going to ask you for professional references before a job interview. They are going to do it after a job interview. If they ask you for references after a job interview, that means that they are very interested in hiring you for that position in particular that you decide to apply for. Для вашої пам'ятки, то щоб ви знали,
роботодавець, який буде або проводить інтерв'ю, він не буде просити у вас рекомендації, професійні рекомендації до вашого інтерв'ю з ним. Переважно рекомендації просять після інтерв'ю. Що це значить? Якщо роботодавець просить у вас надати йому ваші професійні рекомендації, це значить, що вони досить сильно зацікавлені у вас, як в їхньому майбутньому працівнику. Another piece of information that I would like to share with you about professional references is not all the companies in the United States are going to ask you for professional references. It's going to depend. Some of them do, some of them don't. Не всі роботодавці, які проводять інтерв'ю або шукають, наймають людей на роботу, будуть просити у вас рекомендації. Деякі просять, деякі не просять, і це є нормально. Like I said before, some companies also ask you to send a cover letter. What is a cover letter? A cover letter explains the type of position you are seeking, how qualified you are for the position, and why your experience and skills are relevant to the job you decided to apply for. Так само, не кожна компанія буде зацікавлена, щоб ви додавали титульну сторінку. Деякі компанії просять надати титульну сторінку до резюме, деякі ні. Для чого потрібна титульна сторінка? Титульна сторінка вказує на посаду, на яку ви подаєте заявку, наскільки ви кваліфіковані для даної посади і як відповідають ваші навики та досвід даній посаді. Something that you should know is you don't have to send a cover letter if the employer doesn't ask you. So what is going to happen most of the time when we are applying for jobs online, through the online application, they're gonna tell you, please send your resume or upload your resume. And if they want you to add your cover letter, they're gonna say to you, in order for you to be considered for this position, you must upload or send us your cover letter. So if it's a requirement, you have to send that cover letter. If they don't say anything or they say it is optional, so in that case, it's okay, you don't need to send it. Коли ви будете подавати заявку на роботу онлайн, то у вас будуть декілька варіантів. Якщо компанія хоче, щоб ви загрузили, надіслали їм онлайн ваше резюме, вони також нададуть вам інформацію, чи вони хочуть, щоб ви разом з резюме надали титульну сторінку. Якщо вони просять титульну сторінку разом з резюме, то вам обов'язково потрібно загрузити титульну сторінку разом з резюме. Якщо вони надають вам вибір, тобто ви можете надавати титульну сторінку разом з резюме, а можете не надавати. В таких випадках ви маєте право просто відіслати резюме. Це є за вашим вподобанням. So in other words, if you are going to apply for a position that you feel you are qualified or you are interested in, and it's telling you that one of the requirements is to send a cover letter, and you don't send the cover letter, you only fill out the online application, or you only send your resume, depending on the case, you may actually be disqualified and be part of the process of the hiring process for that job for only not follow the instructions. Вам потрібно точно притримуватись інструкцій. Якщо ви заповняєте заявку на роботу і вам потрібно резюме, тільки резюме, то вам потрібно відправити тільки резюме. Якщо вам потрібно тільки заповнити заявку без насилання резюме, то, будь ласка, просто заповніть заявку, не відправляйте резюме. Ви можете бути дискваліфікованими з роботи або з цього процесу, якщо ви не слідкуєте строго інструкціям, які вказані на вебсайті.
So now let's talk about other elements that are part of the U.S. job cycle. And one of them is the work schedule. Давайте поговоримо про інші елементи робочої культури або робочого циклу в Сполучених Штатах Америки. І одним з цих елементів являється робочий графік. Even though there's different options when it comes to employment, the most common ones that you guys are going to see is the full-time jobs and part-time jobs. Найчастіше тут у вас будуть два варіанти. У вас буде або повна ставка 35 годин в тиждень або більше. На англійській мові ми називаємо це full-time job або півставки, тобто менше, ніж нормований робочий день, це буде 35 годин або менше. So you are considered a full-timer or to have a full-time job when you work at least 35 hours every week. Full-time або повна ставка робоча – це коли ви працюєте 35 годин в тиждень або більше. You are going to be considered a part-timer or to get or have a part-time job when you work less than 35 hours every week. Півставки, або, як тут ми говоримо, part-time, це коли ви працюєте 35 годин в тиждень або менше. So, most of the time when we work in a full-time job, we're going to end up working 40 hours every week just because you need to add 1 hour lunch. Переважно, якщо вам надали роботу на повну ставку або full-time, то працівник працює 40 годин в тиждень. Це надається для того, щоб людина могла мати одну годину обідньої перерви. So when it comes to meal and break time, employers are not required to provide breaks to employees that are 18 years old and over. So this is under the federal law. Відносно федерального закону, працедавець не зобов'язаний надавати обідню перерву для тих, кому 18 років і старше. So in other words, the federal government, they don't obligate the companies to pay for break time or meal time to employees who are older than 18 years old. Тобто відносно федеральних законів працедавець не повинен, не зобов'язаний оплачувати обідню перерву для працівників, яким 18 років або більше. However, if an employer provides a break that is less than 20 minutes or 20 minutes, the employer must pay that those 20 minutes or less. Але якщо роботодавець надає перерву, яка триває 20 хвилин або менше, то компанія повинна оплачувати цю перерву. Now let's talk about overtime. So overtime is when you get paid for when you work more than 40 hours every week. Давайте поговоримо про понаднормові години, або як ми тут називаємо, овертайми. Овертайми або понаднормові години – це коли людина, коли працівник працює більше 40 годин в тиждень. So let's give an example. Let's say that you work as the assistant of a chef for a restaurant and you get paid per hour $10. So the restaurant pays you $10 per hour. And during 1 week, you worked 45 hours. You didn't work 40, you ended up working 45. Давайте поговоримо про таку ситуацію. Допустимо, що ви є помічником кухара в ресторані, і ви працюєте 40 годин в тиждень. Але в якийсь тиждень ви пропрацювали 45 годин. Не 40 годин, а 45 годин. So in that case, the first 40 hours, your employer is going to pay it
for only $10 for the 5 hours extra that you work that week, they're gonna pay every hour extra that you work $15, because overtime is the regular wage, which is 10 by 1.5. Вам оплачували по $10 на годину. Тобто, якщо ви пропрацювали 45 годин, то перші 40 годин вам працедавець оплачував $10 за годину. І якщо ви мали 5 годин понад нормових, тобто після 40 годин, то за ці 5 годин ваша зарплата збільшується півтора раза. Тобто за ці 5 годин ви отримаєте $15 за кожну годину. Let's say, and this is another example, and it's very important as well. Let's say that during a work week, there's one holiday. During that holiday, you had to work. The question is, are you gonna get paid for overtime? The answer is no. Давайте поговоримо про свята. Наприклад, якщо ви протягом певного тижню мали якесь певне свято і ви працювали в цей день, питання, чи вам повинні заплатити понад нормові години або більше, ніж регулярну плату за годину, якщо ви працювали у вихідний день або в день, який є святом. По закону, ні, вам не повинні платити за це більше. And the reason is no, because once again, you have the right to get overtime payment when you work more than 40 hours a week. And that includes even if you had to work during the holiday, it's not related. Only when you work more than 40. Чому ні? Тому що ви, якщо ви працюєте 40 годин в тиждень, то ви отримуєте регулярну оплату, тобто ви отримуєте як завжди. Якщо ви пропрацювали більше, ніж 40 годин, то тільки за ці години ви можете отримати більше. І незалежно, чи було свято, чи ні, якщо в цей тиждень ви на який припало свято, але ви пропрацювали тільки 40 годин, то ви за ці дні отримуєте свою регулярну зарплату, як за перші 40 годин. Something important that you have to be aware of as well is that all workers have the right to get overtime. Only the ones that are entitled to get overtime are the ones who get paid by hour. Those ones who get paid by hour are called non-exempt employees. Всі працівники, не всі працівники можуть отримувати оплату за понаднормові години. Тільки той працівник, який отримує погодинну зарплату, то він і отримує оплату за понаднормові години. Виключення є для тих працівників, які отримують зарплату не по годинам, які мають стабільну зарплату незалежно від того, скільки годин вони пропрацювали. Тобто, навіть якщо вони працюють більше 40 годин, вони не отримують понаднормові години. If you are an exempt employee, in that case, that means that you earn a salary. You don't get paid by hour, you get a salary. It can be every 2 weeks that you get paid or once a month you get paid. So when you get a salary and you don't earn by the hour, so you are not required to receive overtime payment, even if you work more than 40 hours. Якщо ви відноситеся до тих працівників, які попадають під це виключення, тобто ви маєте не погодинну зарплату, ви маєте зарплату, яку ви отримуєте, наприклад, кожні 2 тижні або кожний місяць,
то в такому випадку, навіть якщо ви пропрацювали за тиждень більше, ніж 40 годин, вам не повинні платити понаднормові години. When you work as an exempt employee or non-exempt employee, meaning you earn a salary or you get paid by hour, that information normally you're gonna know when you are looking for jobs. So the job postings normally are gonna provide that type of information. What it is important to know is before you get hired for a job, you're gonna get that information from the employer. Коли ви будете шукати роботу, ця інформація буде написана в опису про роботу. Тобто ви будете знати, чи як ви будете отримувати зарплату. Чи ви будете отримувати зарплату незалежно від скільки годин ви пропрацювали, тобто ви попадаєте під це виключення, або вам будуть платити погодинну зарплату. Так само перед тим, як ви почнете працювати, ви будете мати інформацію про те, як ви будете отримувати вашу зарплату. Now let's talk about time off and employee benefits. Давайте тепер поговоримо про ваші вихідні та пільги. So in United States they have parental, vacation and sick leave. В Сполучених Штатах ми маємо декретну відпустку, відпустку та лікарняні. And those separate leaves are time off that are offered by the employer. They can be paid or they can be unpaid. Вихідні дні надаються роботодавцям. Вихідні дні можуть бути оплаченими або неоплаченими. What is parental leave? Parental leave is time off after the birth of a child or the adoption of a child. Що таке декретні дні? Декретні дні – це вихідні, які ви можете отримати після народження немовлятки або всиновлення, адаптації дитини. The federal government, they do not obligate employers to provide vacation or sick time to their workers. Федеральні закони не зобов'язують роботодавців надавати оплачену відпустку працівнику або вихідні дні. However, this situation can change depending on where you live, what state you live, or the company you work for. There's a lot of companies in the United States that because they want to attract more people to work for their company, so they decide to provide vacation time and sick time to their employees. Це може бути інформація різною. Інформація може відрізнятися від компанії, де ви працюєте, та від штату, де ви проживаєте. Якщо компанія зацікавлена наймати більше людей і бути більш привабливою, створювати конкуренцію іншим компаніям, вона може оплачувати, надавати оплачену відпустку або вихідні дні своїм працівникам. When you're applying for jobs for companies, always make sure to find out if they provide this type of benefits, and not only that, if they do provide those benefits, if they pay for it or they do not pay for it. Перед тим, як ви подасте на роботу, заявку на роботу, ви можете узнати, які правила має певна компанія. Чи вони будуть надавати оплачену відпустку або вихідні дні, або вони не будуть цього робити. There is a federal law that is called FMLA. Є такий закон, який називається FRLMA. That means family and medical leave. That is a type of sick leave. Це називається лікарняна відпустка для сім'ї. So if you are working for a company, you have the right to get up to 12 weeks of leave. But this leave is not paid. It's unpaid.
But the good thing about this law in particular is that it will provide you with job security, meaning that once you go back to your job, your employer cannot fire you. Відносно цього закону, компанія може вам надати лікарняні по сімейним причинам або по певній хворобі. Ви можете мати до 12 тижнів вихідних за свій рахунок. Наприклад, по причині хвороби, сімейних обставин, народження немовлятки або усиновлення. Ці вихідні можуть бути неоплачені, але який плюс в цьому, що ваша робота буде зберігатися за вами і по закінченню цього терміну ви зможете повернутися на роботу. In order for you to be able to use this type of leave is when you work for companies that have more than 50 employees and also if you've been working for this company for at least 1 year. Коли надаються такі пільги, вихідні по сімейним причинам, це переважно надають компанії, які мають 50 працівників або більше, і так само, які, якщо ви пропрацювали на цій компанії рік або більше. The situations where you can also use this type of sick leave is when you or your spouse or your children or your mother or your father get sick. Так само можете взяти або скористуватися цим вихідними по сімейним причинам, якщо ваші члени сім'ї, наприклад, ваш чоловік, дружина, діти або хтось із батьків захворів і вам потрібно за ними доглядати. And when I say sick, I mean illness, serious illness. І коли ми говоримо по причині хвороби, то це повинна бути серйозна хвороба. And the other two scenarios is after childbirth or the adoption of a child. Так само можемо сюди включити народження дитини, немовлятка або усиновлення. Now let's talk about interviews. Давайте поговоримо про інтерв'ю, про співбесіду. What is a job interview? Що таке інтерв'ю або співбесіда? A job interview is a meeting between you and employer, where the employer will ask you questions to see if you are a good fit for the job, and you may also ask the employer questions to see if the job is right for you. Це буде зустріч між вами та роботодавцем, де роботодавець буде задавати вам питання, щоб побачити, чи ви є добрим кандидатом на цю роботу. І так само ви можете запитати питання у роботодавця для того, щоб впевнитися, чи ця робота підійде вам. Even though we all are going to end up applying for different jobs, there's like common interview questions that interviewers ask when they are interviewing a potential candidate or job seeker. Не дивлячись на те, що ми будемо подавати різні інтерв'ю на різні посади, різні робочі місця, але переважно є поширені питання для інтерв'ю, які завжди будуть, майже завжди будуть одинаковими. These questions are: tell me about yourself, why are you interested in this position, what are your strengths and what are your weaknesses, why do you want to work for this company, and why did you leave your last job? Питання будуть такими переважно під час інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, про себе. Чому вас зацікавила ця робота? Які ваші сильні сторони або які у вас є слабкі сторони? Чому би ви хотіли працювати для цієї компанії? І чому ви звільнилися з попередньої роботи? Now let's talk about something important to know. It is this about job interviews. Before, during and after the interview. Давайте поговоримо про такі важливі речі. Що потрібно зробити перед інтерв'ю, під час інтерв'ю та після інтерв'ю. So the tips that I would like to share with you about before the interview is exactly the
things that we should do in order to get prepared to go to the job interview. Що нам потрібно зробити? Як нам потрібно підготуватися до інтерв'ю? Print copies of your resume, practice answering questions, turn off your cell phone, plan a professional outfit, take a shower, brush your teeth, and group your hair, make sure you know how to get there, arrive at least 15 to 20 minutes before the interview, and research, get information about the company. Перед інтерв'ю обов'язково роздрукуйте ваше резюме і візьміть з собою декілька копій. Попрактикуйте відповіді на запитання. Виключіть ваш мобільний телефон. Підберіть для себе бізнес-одяг. Прийміть душ, почистіть зуби та зробіть зачіску. Вивчіть маршрут. Прийдіть на 15-20 хвилин. Це дуже важливо, щоб ви не запізнилися. Так само, по можливості, знайте інформацію про компанію, де ви будете проходити інтерв'ю. So tips during the interview are: greet your interviewer, smile, have a firm but gentle handshake, keep your eye contact, pay attention to the body language, ask questions by the end of the job interview, and speak clearly and confidently. Під час інтерв'ю вам потрібно привітати людину, яка буде проводити інтерв'ю з вами. Посміхайтесь, пожміть руку, підтримуйте контакт очима, будьте уважні до мови та до рухів тіла, задавайте питання, говоріть чітко та впевнено. Something that I would like to add as well is is about your performance during the job interview. It's very important to be prepared to study and have information ready when the interviewer is going to interview you. Дуже важливо, щоб ви були готові, щоб у вас була підготовлена інформація перед тим, як почнеться інтерв'ю. For them, it's very important that you come prepared to the job interview. They want you to practice, they don't want you to improvise. Дуже важливо, щоб ви попрактикували, тому що вони хочуть знати, щоб ви себе вели впевнено, щоб ви не придумували інформацію, не придумували і відповіді. If they ask you a question and for different reasons, it doesn't matter the reason, you didn't understand the question the interviewer asked you, so it's okay to say, can you please repeat that question again? It's better to ask to the interviewer to repeat what they said, because you want to make sure that your answer is the right answer and not answering something that is wrong and it doesn't have anything to do with the question they or that person asked you. Якщо, наприклад, ви не зрозуміли питання, то дуже важливо перепитати. Вам краще перепитати і попросити, щоб вам повторили питання, щоб ви дали, для того, щоб ви дали правильну відповідь на це питання. Тому що це буде, від цього буде залежати, чи вас візьмуть на роботу. It is also okay to say to the interviewer, can you please speak more slow? That's okay as well. Because they do know that English is not a first language. So it's okay for us to understand the information they're providing or the questions they are asking us to please ask to speak slowly. Так само ви можете попросити людину, яка буде проводити інтерв'ю, щоб вона говорила трошечки повільніше. Вони знають, що англійська не є вашою першою мовою, і їм краще повторити або говорити трошечки повільніше, але щоб ви зрозуміли правильно їхні питання і щоб ви надали правильну відповідь. Tips after the interview are: thank your interviewer, ask about next steps, send a follow-up email, and continue applying to jobs. Що потрібно зробити після інтерв'ю? Подякуйте людині, яка провела з вами інтерв'ю. Запитайте, який ваш слідуючий крок. Відправте електронний лист або імейл.
Продовжуйте подавати заявки на роботу. Okay, so now let's move on and talk about job offer. Давайте тепер перейдемо до теми пропозиція про роботу. So normally companies here, employers in the United States, once they want to hire you, what it normally happens is they are going to call you first to let you know that you are the candidate who has been selected for the position. Це є нормальним, коли людина, яка провела з вами інтерв'ю, або компанія, яка провела інтерв'ю і хоче взяти, наняти вас на роботу. Вони вам надають пропозицію про роботу або робочу пропозицію. After that, what they normally do is to send an email. And in that email, you're gonna get what they call job offer letter. And якщо вони хочуть наняти вас на роботу, пропонують вам робоче місце, то вони вам вишлють email або електронний лист, який буде містити в собі пропозицію про роботу. The job offer letter is going to include very important information. Job title, wage, meaning the salary or the value of the hour they're gonna pay you, work hours, start date, benefits if the company provides and offers benefits, and duration of employment. Пропозиція про роботу буде містити слідуючу інформацію. В листі буде вказано ваша посада, ваша зарплата, графік, робочі години, дата, коли ви почнете роботу, пільги, якщо вони надають пільги, якщо це вас стосується, і термін працевлаштування. After reading all that information, and that information is all correct, so then you're ready to sign it. If there's information that is not correct, so you cannot sign it, you have to contact the person you've been working for, normally it's a person from human resources, and ask to correct that information. Якщо ви передивилися інформацію, і цей лист, пропозиція містить інформацію, і все правильно, ви можете підписати її. Якщо якась інформація не відповідає правилам або не все правильно, бо ви з чимось не згідні, то вам потрібно зв'язатися з людиною. Скоріше всього, це людина буде, яка відповідальна за кадри, тобто працівник відділу кадрів, і обговорити інформацію, з якою ви не згідні, або яка не співпадає правильності. Now let's talk about onboarding process and a start date. Давайте поговоримо процес оформлення на роботу. So during the onboarding process, we're gonna get information such as dress code, meaning what do I need to wear, you're gonna meet your team, the team you're gonna be working for, you're gonna learn your start date and what to bring on your first day, and you're gonna end up signing new hire paperwork and maybe background check and drug screening. Що потрібно, як буде проходити процес оформлення на роботу? Перш за все, вам потрібно дізнатися дрес-код, тобто як вам потрібно вдягатися на роботу. Ви зустрінетеся з вашими колегами, майбутніми, з якими ви будете працювати, побачите робоче місце. Дізнаєтесь, коли ваш перший робочий день, і що вам потрібно приносити з собою, що вам потрібно мати з собою на ваш перший робочий день. Так само потрібно зробити оформлення документів для нового працівника. Можливо, залежно від роботи, вам потрібно буде пройти кримінальну перепровірку, тобто це є як справка про несудимість, що за вами немає ніяких кримінальних справ, і, можливо, вам потрібно зробити буде тест на наркотики.
During the onboarding, there's forms that we have to sign. We have the form I-9. Під час оформлення, процесу оформлення на роботу, є певні форми, які нам потрібно буде заповнити та підписати. Перше – це форма I-9. So this form is where we provide the information so the employer can check our eligibility to work in the United States legally. За допомогою цієї форми працедавець може перевірити, чи у вас є легальний дозвіл на роботу в Сполучених Штатах Америки. The form W-4 is very important for us to fill out, and through this form we are going to get deducted from our salary the taxes. W-4 форма – це форма, за допомогою якої працедавець буде знати, які податки відраховувати з вашої зарплати. Then the W-2 is a form that we're gonna get from our employers every year in January. With that, that's exactly the form that we're gonna need in order for us to file the taxes every year. W-2 форма. Це форма, яку ми будемо отримувати кожного січня для того, щоб ми могли подати оформлення наших податків. Тобто це буде звіт про те, скільки ми заробили в певній компанії за попередній рік. So the W-2 form, one of the very important information that is going to show is the salary or the total amount of money that the employer paid you the previous year, and the taxes that the amount of money that they deducted from your salary to pay taxes. В цій формі буде міститися інформація відповідно, скільки ви отримали зарплату за попередній рік. І так само, скільки податків було утримано з вашої зарплати за попередній рік? Then we have the employee handbook. The employee handbook is a book where provides information of the company. For example, the policies and the rules and the benefits that the company provides to their employees. Так само вам буде надано книжка «Права та обов'язки працівника». В цій книжці ви зможете знайти ваші обов'язки, ваші права, ваші пільги, працюючи в цій компанії. By law, employers are not obligated to write an employee handbook for their workers. However, the companies who do it, they gotta make sure to follow the policies and the rules that are in that handbook. Відповідно закону, компанії або працедавці не зобов'язані, не повинні мати книжку з правами та обов'язками працівника. Але ті компанії, які мають таку книжку, вони строго стараються притримуватися цих правил, які вказані в цій книжці. If the employer of the company has one, they will give you a copy. It can be online copy or paper copy. And then they will make you sign a paper that in that paper, it will be the consent and where you are recognizing that you got a copy of that employee handbook. Компанії можуть мати, які мають ці книжки, вони їх можуть мати або паперові, або онлайн, тобто електронно. Якщо вам буде надана така книжка, вам потрібно буде підписатися про те, що ви ознайомлені з правилами і що вам надана була ця інформація. Ви ставите підпис в знак того, що ви згідні з правилами і згідні їх притримувати. Now let's talk about the first paycheck and financial literacy.
Тепер давайте поговоримо про вашу першу зарплату та фінансову грамотність. One important element is to understand your pay stub. That's the way a pay stub in the United States looks like. Дуже важливо розуміти ваш чек. Ви будете отримувати зарплату, і дуже важливо знати, що відбувається і як його читати. So it's going to show the name of the company you work for, the physical address, the employee name, social security number, only it's going to show the last four digits. На цьому чекові ви зможете побачити компанію, назву компанії, ваше ім'я та прізвище, ваш номер соціального забезпечення, але будуть вказані тільки чотири останніх цифри. As well as employee ID, pay period, pay date. Так само будуть вказано номер вашого роботодавця. Буде вказано, за який період вам видана була зарплата. And also the total amount of money they deducted for Social Security, Federal Tax, State Tax, Medicare. Так само буде вказано, які кошти були відраховані з вашої зарплати. Тобто буде відраховано за соціальні забезпечення, потім буде відрахований федеральний такс, буде відрахований такс по штату і певні медичні страхування. And so you're going to be able to see how much you earn before and after taxes. Ви зможете побачити, скільки ви заробили, тобто яка ваша зарплата до того, як з вас відрахували податки, і після того. Ask your case manager to help you to set up a checking account with a bank when you start working, so you can set up a direct deposit, so the employer in that case, they can pay you your salary and send it to your checking account. Попросіть вашого ведучого або ведучу допомогти вам відкрити рахунок в банку для того, щоб ви могли зробити прямий депозит. Або як говорять тут, це direct deposit для того, щоб ваша зарплата була зразу перерахована. Як тільки ви її отримали, вона була зразу перерахована на ваш рахунок в банку. Now let's talk briefly about what taxes are in the United States. Давайте коротко поговоримо про те, що таке податки в Сполучених Штатах Америки. So taxes are deducted from your paycheck to fund roads, Medicaid, health benefits, public education, and other services. Податки відраховуються з вашої зарплати на такі фонди: на дороги, на медицину, медичні пільги, освіту та інші послуги. Any person who is authorized to work in the United States must complete a tax return every year. Кожна людина, яка має право та працює в Сполучених Штатах, повинна заповнювати податки по доходу кожного року. Tax returns are due before April 15th every year. Ви повинні заповнити податки відповідно вашого доходу кожен рік до 15 квітня. If you do not file a tax return, you may receive a letter in the mail from the IRS stating that you owe the US government taxes. Якщо ви цього не зробите, якщо ви не заповните податки відповідно вашого доходу, ви можете отримати лист від податкової інстанції про те, що ви винні державі податки. There's a non-profit organization that is called Vita Center that I would like to recommend to you today. They are, like I said, a non-profit organization, and what they do is to provide services of tax preparation every year. Especially the population they serve is immigrants, refugees, and asylees. Я би хотіла вам порекомендувати Vita Center. Віта-центри – це локації або місця, які надають безкоштовні послуги по оформленню податків
для іммігрантів. Normally, in order for them to help you, you have to make a phone call first to set up an appointment. They do not take walk-ins. Такі для того, щоб звернутися у віта-центр за допомогою по оформленню податків, вам потрібно попередньо записатись на візит по телефону. Вони не можуть, вони не приймають людей, які просто приходять з вулиці до них. They have different offices in Philadelphia and also in New Jersey. Вони мають різні офіси, різні місця, локації по Філадельфії, а також Нью-Джерсі. So make sure to look for the one that is closer to your home. Тому було б зручно, якби ви передивилися, чи є такий центр близько до вашої домівки. There's also other companies that are very well known. For example, HR Block and TurboTax, but in those cases, you have to pay for the tax preparation. Так само є така відома компанія, яка займається оформленням податків, H&R Block. Правда, вам потрібно буде платити за послуги в цих компаніях. Okay, so now let's talk about tips for succeeding at work. Зараз ми поговоримо або надамо вам поради, як стати успішними на роботі. So even if you may find this very a little bit silly or too basic, is something that I would like to remind you anyways. Можливо, вам буде здаватися, що ці поради трошечки смішні або неважливі, але ми все рівно хотіли би вам нагадати їх. Have good hygiene. That's very important. Wash your hands, wash your clothes, wash your body once a day, brush your teeth. Притримуйтеся хорошої гігієни. Тобто мийте руки, хай одяг ваш буде завжди чистим та охайним, приймайте душ, слідкуйте за гігієною зубів. Other tips I would like to talk about is the punctuality. So always make sure to be on time every day at work. Так само ми хочемо поговорити про пунктуальність. Тобто, щоб ви ніколи не запізнювались на роботу. Дуже важливо бути завжди вчасно. So that's, it is very important to always check the traffic, the bus or the train schedule before you leave to prevent to be late. Для того, щоб ви не запізнювались, дуже важливо перед тим, як вийти з дому, сісти в транспорт, перевірте, який є графік автобусів, поїздів, чи є пробки на дорогах, скільки часу вам потрібно буде для того, щоб добратися до роботи. Talk to your supervisor. If you have an emergency and you cannot go to work, so make sure to call your supervisor or send a text message. Розмовляйте обов'язково з вашим ведучим або вашим керуючим, вашим начальником. Якщо ви запізнюєтеся, чи у вас щось сталося, обов'язково тримайте контакт, обов'язково попередьте. Do not rely on others to communicate with your supervisor. Будь ласка, не доручайте іншим говорити за вас з вашим начальником. Завжди напряму підтримуйте контакт. When it comes to doctor's appointments, so try to schedule those doctor's appointments outside of your work hours. If you see it's not possible, so try to let your immediate supervisor know as soon as you find out, so he can have enough time to know about when and what day you're not gonna be able to go to work. Якщо вам потрібно зустрітися з лікарями або назначити якісь візити медичного характеру, то старайтесь планувати всі ваші зустрічі на ваш вихідний день. Якщо вам потрібно вихідний, вам потрібно попередити це за роботодавця за 2 тижні. Для того, щоб вони знали, що вам потрібен вихідний день.
Follow the company policies and dress code. Притримуйтесь правил компанії та також притримуйтесь дрес-коду, який має компанія. Very important as well, keep your job for at least 6 months. If you plan to leave, give 2-week notice and write a letter of resignation. That letter can be in paper or you can send it via email. Постарайтесь пропрацювати або протриматись на роботі хоча б 6 місяців. Якщо ви запланували звільнити з цієї роботи, то попередьте вашого роботодавця за 2 тижні і напишіть заяву про звільнення. Заяву про звільнення ви можете написати на папері або електронно. The reason why it's so important to at least keep a job for 6 months is because in United States, in the work culture United States, they say in order for you to add work experience on your resume, that's the minimum amount of time you will have to stay in that job so you can put on your resume. Otherwise, they don't take it as a job experience. Чому ми рекомендуємо вам протриматись на роботі хоча б 6 місяців? Тому що для того, щоб вам отримати якийсь робочий досвід, для того, щоб ви могли додати цю роботу до свого резюме, вам потрібно працювати на цій роботі 6 місяців. В іншому випадку воно вам не принесе користі. Two-week notice, that means that you have to talk to your supervisor, your immediate supervisor, and tell him or her that you are quitting your job, and starting from that day, your last day at work is going to be in 2 weeks. Вам потрібно попередити вашого роботодавця, вашого начальника або начальницю за 2 тижні. Тобто, якщо ви попередили сьогодні їх про те, що ви плануєте звільнитись, то через 2 тижні, як ви пропрацюєте 2 тижні, це буде ваш останній день. In that same moment is when you're gonna give to your supervisor your letter of resignation where you have to sign and him or her have to sign and both of you have to keep a copy because that's the proof that you're quitting that day and your last day at work is gonna be in 2 weeks. В цей день вам потрібно буде надати лист про звільнення. Цей лист повинен бути в 2 копіях, повинен бути підписаний вами та вашим начальником. І це буде як доказ того, що від сьогоднішнього дня, від того дня, коли ви надали цей лист, вам потрібно ще пропрацювати 2 тижні, і рівно через 2 тижні це буде ваш останній робочий день. Як доказ про це, у вас має бути підписана копія листа про звільнення вами та вашим начальником. If the letter of resignation, you're going to send it by email, so in that case, make sure that your supervisor replies to you to let you know that he or him or her has received the letter. Якщо ви будете відправляти лист про звільнення електронним листом, то, будь ласка, впевніться, що він або вона, ваші начальники, отримали цей лист і відповіли вам, тобто підтвердили так само електронним листом, що вони отримали ваш лист про звільнення. Now let's talk about 90-day probation. Давайте поговоримо зараз про десь 90 днів випробовувального терміну. So once you get hired, you will go through the probation period, which normally is gonna last 90 days, meaning 3 months. Depending on the company, it can be 1 month, it can be 2. But most of the time, employers, they do 90 days, not 60 or 30 days. Якщо вас прийняли на роботу, то компанія надає вам 90 днів випробувального терміну.
Буває, деякі компанії надають 30 днів або 60 днів, але в основному це завжди 90 днів. Now, during the 90-day probation, employees receive extra supervision to learn a new job during this time. Протягом цього періоду працівники навчаються, отримують допомогу та отримують певні вказівки, інструкції, як робити ту чи іншу роботу. After the probation period, employees can begin their benefits. That, however, this also can vary depending on the policies of the company. Після закінчення випробувального терміну працівник починає отримувати пільги. Але, звичайно, в кожній компанії є свої правила. Also during this period, employers evaluate new employees and can terminate the employee without notice. And this is legal. Протягом 90 днів випробувального терміну роботодавець оцінює нового працівника, дивиться, як він робить роботу і може звільнити вас без попередження. І це не буде порушенням закону. So this time is very sensitive for any person who starts working for a new company or organization. So please make sure to do your job as better as you can and be responsible and be punctual. Yeah, це є дуже такий чутливий період, коли до вас будуть придивлятися і будь ласка, робіть свою роботу як найкраще ви можете. Прислуховуйтеся до порад, притримуйтесь правил, будьте пунктуальними. So now let's talk briefly about workers' rights in United States. Коротенько поговоримо про права працівника в Сполучених Штатах Америки. So the minimum wage in the United States under the federal law is $7.25 per hour. Мінімальна зарплата в Сполучених Штатах $7.25 за годину. That means that employers may pay more, but they cannot pay less than $7.25 per hour. Це означає, що роботодавець може платити вам більше, але він не може вам платити менше, ніж $7.25 за годину. So, depending on the state where you live, the minimum wage can actually vary. In the case of Pennsylvania, Pennsylvania follows the federal rule, which is $7.25. Так само мінімальна зарплата може різнитися в кожному штаті. Кожний штат має свої певні правила і свою мінімальну зарплату. Пенсільванія притримується федеральної вказівки, і в Пенсільванії так само мінімальна зарплата $7.25 за годину відносно, як і федеральна мінімальна зарплата. Let's talk about the some reasons why you cannot be discriminated here in the United States. Хотіли поговорити слідуюче про те, що ви не можете бути дискримінованими в Сполучених Штатах Америки. So you cannot be discriminated against for age, sex or gender, ability or disability, race and or color. Religion and national origin. Ви не можете бути дискримінованими по причині вашого віку, вашої статі, здібності або інвалідності, раси, кольору шкіри, релігії або національності. When it comes to age, it's okay that employers ask if you are over 16 or 18 years old. Це нормально для роботодавця поцікавитися і запитати вас, чи вам є 16 або більше років. Так само може запитати, чи вам є 18 або більше років. It is not legal that employers
they decide not to hire or fire a female employee because she is pregnant. That's not legal. Незаконним являється, коли роботодавець не приймає на роботу або звільняє з роботи жінку, дівчину по причині вагітності. Men and women must be paid equal wage for the same job. Чоловіки та жінки повинні отримувати одинакову зарплату. Meaning if in a company men and a woman they work on the same job, they must get paid the same amount of money. Якщо чоловік або жінка роблять одинакову роботу, то вони повинні отримувати одинакову зарплату. Lastly, but not least, we have workers' compensation and sexual harassment. Останнє, що ми, але не менш важливе, про що ми хочемо поговорити, це робоча компенсація та сексуальні домагання. So the law regarding workers' compensation says that they make sure to protect employees who become sick or injured on the job. Робоча компенсація захищає працівників, які захворіли або отримали травми на робочому місці. Employers must provide a workplace that is free of harmful things and situations. Роботодавець повинен надати та організувати безпечне робоче місце для кожного працівника. Now, sexual harassment is an unwelcome sexual advances, request for sexual favors, or other verbal or physical conduct. The behavior does not have to be a sexual nature and can include offensive remarks about a person's sex. Домагання сексуального характеру, коли інша людина не приймає це, вирішення проблем за допомогою сексуальних послуг або словесної фізичної поведінки. Поведінка не обов'язково має бути сексуального характеру. Вона може включати в себе образливі зауваження відносно статі іншої людини. It is important to know, and I hope it doesn't happen in the future, but if you go through any similar situation, you have to make sure to document everything that proves that you are being a victim of sexual harassment. Ми дуже надіємося, що вам ніколи не потрібно буде пережити це. Але на випадок, якщо будуть ставатися подібні ситуації у вас на робочому місці, дуже важливо все документувати. If you feel like you have been a victim of workforce harassment, you can file a claim with the Equal Employment Opportunity Commission. Якщо ви відчуваєте або відчули, що ви стали жертвою сексуальних домагань, ви можете відкрити справу у відділі прав працівника. So that has been all the presentation information that I wanted to provide to you today. Значить, це інформація, яку я хотіла надати для цієї презентації для вас сьогодні. I would like to leave my contact information, my email address, my phone number, where you can reach me, you can call me or you can text me. Так само я хотіла надати вам свою контактну інформацію, свій імейл, телефон, адресу. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся до мене. In case you want to ask any questions or you want me to send additional resources related to any of these topics we talked about today or any other topic. Якщо у вас виникнуть якісь питання, або вам потрібно буде якась допоміжна інформація відповідно того, що ми поговорили сьогодні з вами, будь ласка, дайте мені знати. And as part of the employment team, we offer different services. Example, job placement, job upgrades, job coaching, post-placement retention, assistance, career planning, free training opportunities. Наша команда
по працевлаштуванню надає певні послуги нашим клієнтам. Одні з них, одні з таких послуг є пошук роботи, підвищення кваліфікації, допомога по роботі, допомога як зберегти посаду, планування кар'єри та також можливості отримання різних курсів. Thank you so much for watching the information, and I hope I have another opportunity very soon with the help of Romana's interpretation to give you more and more information regarding the US work culture and information about how to succeed in a workplace. Thank you so much for watching. Bye-bye. Щиро вдячні вам за те, що ви прослухали, продивились нашу презентацію. І дуже надіємося, що ми в майбутньому зможемо вам надати ще більше інформації для того, щоб ви стали успішними тут, в Сполучених Штатах.